У трудовій гімназії Новомиколаївської селищної ради завершується навчальний рік. Останній урок – 31 травня. І вже зараз тут облаштовують найпростіше укриття, аби з вересня запровадити змішане навчання. Мріємо і бачимо себе на змішаному навчанні. Віримо в те, що ми зможемо це зробити, дякуючи існуючому укриттю, яке ми зараз доводимо до ладу, і яке зможе вміщувати, як я вже сказала, 392 персони. Це дає можливість розмістити всіх моїх здобувачів освіти, всіх моїх вихованців, тому що в мене є група підготовки дітей до школи. На сьогоднішній день це п'ятеро вихованців і вихователь. І зможе розмістити мій технічний персонал в разі небезпеки. Облаштування укриття за всіма необхідними санітарно-будівельними нормами потребує чималих коштів, зауважує директорка. Частину з них вже виділила громада. Допоміг і місцевий кінний завод. Зараз навколо будівлі бетонують вимощення. Спочатку треба зробити зовнішність, щоб вода не потрапляла. Тому що, ну як би там не було, 30 років все-таки будівля бідолашна теж має свої. Не ремонтувалася. Тривають роботи і всередині підвального приміщення. Тут планують облаштувати 5 навчальних класів. І для цього необхідно залучити ще значну суму грошей, каже директорка. До того зараз заливається обмостка, щоб не потрапляла вода сюди всередину. Ну, це важливо, щоб уникнути цього сирості, тому що діти тут явно не можуть знаходитися. Буде запущена повністю система вентиляції, теж виділяються кошти для закупівлі моторів, щоб вона працювала. Далі у нас ще приміщення. І ось там ми будемо теж будувати приміщення. Ну, мається на увазі готувати приміщення. Зараз якби основні сили будуть вкинуті саме туди. Тому що там можна побачити ізначально, що було тут колись. Ось такий вигляд мав раніше шкільний підвал. Влітку тут облаштують 2 класи. По плану тут немає, іменно тут немає каналізації. Тобто у нас воно буде ось такий характер нести. Баки з водою, з технічною водою, з доброю водою, яку потрібно буде використовувати умивальники. І ось такий формат. Інакше тут неможливо забезпечити. На верхніх поверхах, попри те, що навчальний процес тривалий час не відбувався, навіть взимку намагалися підтримувати оптимальний температурний режим. Температурний режим до 12 градусів витримався обов'язково. Тут зберігається техніка, тут зберігаються підручники, тут кожен день працює технічний персонал. Кожен день ми підтримуємо чистоту не тільки території школи, а й самої всередині території приміщення. І зараз шкільні класи у робочому стані. Оснащення, дидактичні матеріали – все готове до навчального процесу, показує директорка. Здається, ніби щойно пролунав дзвінок, і діти вибігли на перерву. Це ще до війни ми починали оформлення цього крила, тому що його віддано під початкову ланку і під ГПДШ. І от це все ми розмальовували для того, щоб нашим малесеньким здобувачам освіти тут було комфортно. А нещодавно у 3-му класі провели тестовий урок із елементами змішаного навчання. Знаєте, це був реальний експеримент, тому що не всі могли прийти. І от сиділо 4 дітей в класі, працювало з вчителем, і одночасно тривав дистанційний урок для тієї решти, яка все-таки залишилася вдома. Це унікальний експеримент. Це і було змішане навчання? Ну, це не зовсім змішане. Ну так, по факту, це і було змішане навчання. Це такий квест змішано на тандем. Ну, це надзвичайний досвід. Надзвичайно. І це можливо. Востаннє село Трудове ворог обстріляв торік у вересні. Будівля школи зазнала пошкоджень. А тому тут також вставлятимуть нові вікна і перекриватимуть дах. Прилітало зовсім близько вчасний сектор. І ґрунт, і осколки, і все це летіло на дах. І саме цікаве, що от вікна європейського зразка витримали все. Абсолютно. Вікна радянського зразка лягли зразу. Загалом у трудовій гімназії навчається 60 дітей, 5 дошкільнят. Тому до змішаного навчання тут планують запросити і учнів із інших шкіл громади. Кажуть, транспортом забезпечені. І сюди будуть залучені не тільки наші дітки, але й дітки з Новомиколаївки, з опорного закладу. Ну і ще хотіли з Терсанки, це також у нас село в нашій громаді, там також школа, бо сховища нема зовсім. І для того, щоб діти хоч трішки якось навчалися, бачили один одного, вчителі бачили, хто ми хотіли, є в проєкті таке, щоб в нашому бомбосховищі.
Жодний гаджет не замінить живого спілкування, переконані освітяни, а відтак докладатимуть максимум зусиль, аби гідно підготуватися до нового навчального року і розпочати його вже за шкільними партами. Попереду 3 літні місяці напруженої роботи. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.